Студентка Тетяна Мусіюк послухати лекцію про сексуальне виховання прийшла вперше. Про неї, кажуть, дізналась в соцмережі. Сексуальна просвіта є дуже важливою частиною взагалі виховання нового покоління, оскільки люди мають розуміти, що це нормально, про це не слід соромитись говорити. Ідея проведення лекції «Те, про що не говорять вголос» належить громадській організації «Студентське братство Вінниччини». Подію анонсували в соцмережах. На вході до зали – реєстрація учасників. Тут у нас є столик, люди реєструються, записують своє ім'я і номер телефону або відмічають себе, якщо вже реєструвались онлайн. Ми їм на руку ставимо печатку і даємо подарунок. В подарунок входить презерватив, лубрикант і наша наклеєчка, щоб знали, як нас знайти в соціальних мережах. Олександра Єфремова має дві вищі освіти – перекладача та економіста. Нині працює в ІТ-сфері. Крім того, є сексологом. Вже 3 роки читає відповідні лекції як волонтер. Почалося все із запитань студентів Київського вузу, де викладала економіку. Задавались мені питання як другу. Все більше і більше особистого характеру кожного разу, і я почала копати в цьому доволі глибоко, допоки я зрозуміла, що це цікаво на загал багатьом. Згодом Олександра переїхала до Вінниці і продовжила розпочати у Києві. Вінничани не такі розкуті, не такі готові до відвертих тем, і тому я відкрила власну цю платформу рік тому, вже в Вінниці, Self Education X, тобто як самоосвіта. Вона функціонує на рівні Фейсбуку і Інстаграму для того, щоб люди могли анонімно задавати питання, які їх цікавлять. Лекції проводяться з розрахунком раз в 2 тижні або раз в місяць, в залежності від тематики. І хто хоче, приходить, хто не має такої чи можливості, чи десь соромиться, будь ласка, є запис лекцій. У молодіжному центрі «Квадрат» зустріч тривала протягом 2 годин. Спочатку лекція, далі перерва на брейкаву і спілкування у форматі запитання-відповідь. Їх можна було поставити як особисто, так і передавши записку. Лекторка запропонувала слухачам анкету, яку за кордоном проходять діти 10-12 років. І з відповідями впорались не всі. Андрій Величук на лекцію сексології у Вінниці прийшов не вперше. Дві лекції назад була лекція про жіночі контрацептиви. Я там стільки всього цікавого знав. Мені і собі було корисно, і, наприклад, моїй партнерші. Тобто я буду більше розуміти, чого вона, як вона, чого вона хоче, чого вона боїться. Я ще виховувався, це там школа, початок 90-х. Ну, яке тоді було виховання? Його взагалі не було, від слова зовсім. Тобто самі виховувались. І, звичайно, є якийсь вакуум. Його треба заповнити. Головна мета таких лекцій, за словами організаторів, розвіювання стереотипів та захист вразливих груп населення через інформування. Саме брак інформації є причиною багатьох проблем, каже сексолог Олександра Єфремова. Я за те, щоб люди мали гарну самооцінку, мали якийсь гарний поштовх розвитку. Коли ця система в собі налагоджена, у вас не буде проблем ні в особистому житті, ні в сексуальному. Якщо оцей момент десь, скажімо так, втрачений, чи в сім'ї, чи десь з однолітками. Ну, ми ж, скажімо, формуємо себе з маличку, якщо маличку десь були вже закарбовані в нас якісь мінуси, вони проявляються якраз дуже в зрілому віці, в дорослому віці і в сексуальному аспекті також, на жаль. Це остання лекція перед канікулами із сексології у цьому сезоні у Вінниці. З вересня їх продовжать, але вже у новому форматі. Ольга Орел, Вадим Намчак, новини UA Вінниця.